Доброго дня, шановні учасники. Я радий вас бачити в рамках нашого вебінару. Нагадую вам про те, що це в нас передостаннє заняття із курсу, який стосується присутності в інтернеті. І нагадую вам, що цього тижня ми з вами розмовляємо про питання, яке стосується створення сайту. Мене звати Олександр Третьяков, у видавництві «Ранок» я представляю і працюю в рамках електронної складової видавництва «Ранок». І отже, сьогодні ми з вами поговоримо про питання, чим саме наповнювати ваш сайт. Нагадую вам про формат участі в наших дистанційних курсах. Я вважаю, що все це ви вже добре знаєте і добре вивчили, адже сьогодні в нас вже 11 заняття за цією програмою. Тобто, по-перше, ви відвідуєте наші онлайн-лекції. До речі, ви можете переглянути записи всіх цих лекцій на сайті «Інтерактивне навчання видавництва «Ранок». По-друге, щотижня, наприкінці тижня, ви отримуєте тестові завдання, які дозволяють вам провести контроль власних знань, які ви набули протягом того чи іншого тематичного тижня. І нарешті, для розширеного формату участі в нас передбачений захист індивідуального завдання та отримання сертифікату. Отже, пропоную всім учасникам приймати саме розширений формат участі, тому що він дозволяє набути набагато більше знань, аніж стандартний формат участі. Нагадую, натякаю також на тому, що це не є обов'язковим. Придбати розширений формат участі можна на сайті interactiveranok.com.ua. На даному слайді ви можете побачити саме, де знаходиться в нас функція купівлі розширеного курсу. При цьому це ніяк не впливає ні на перегляд лекцій, ні на виконання тестових завдань. Тобто розширений формат участі дозволяє вам, по-перше, отримати сертифікат, а по-друге, він дозволяє вам мати індивідуальну комунікацію з тренером, який безпосередньо керує цим курсом. Також для частини завдань, які ви проходите на даному сайті, і взагалі придбати розширений формат участі, вам також необхідно зареєструватись. Отже, ви вчитель, який вирішив створити власний сайт. Як ми вже говорили на попередньому нашому занятті, створення сайту стосовно, так би мовити, стосовно вашої присутності в інтернеті, достатньо вже бути присутнім у соціальних мережах, тому що, як ви вже зрозуміли протягом останніх трьох тижнів, присутність у соцмережах, вона дозволяє і отримати багато інформації, і знайти професіоналів з вашого напряму для того, щоб з ними якось комуніціювати. Робити комунікацію з учнями. Тобто присутність у соціальних мережах є вже достатньою. Але якщо ви бажаєте мати ще більшу індивідуальність, ще більшу присутність в інтернеті, то для цього ви можете створити власний сайт. Про оптимальну структуру вам вже розповідалося вчора. І сьогодні ми поговоримо, після того, як обговорили питання структури сайту, ми поговоримо про те, що повинно бути на вашому сайті. І чим також ми хотіли б також обговорити, не тільки чим можливо його наповнити, але й що саме не треба розміщувати на вашому сайті. Отже, в рамках сьогоднішнього заняття ми будемо з вами оперувати таким поняттям, як контент. Що таке контент? Це є інформаційне наповнення вашого сайту. Тобто сюди входять як матеріали для завантаження, які ви можете викладати, так і безпосередньо та інформація, яка знаходиться на ваших сторінках вашого сайту. Почнемо з головного. Будь-яку роботу, будь-яку дію необхідно
починати з відповіді на питання, навіщо ви саме створюєте ваш сайт. Тому що якщо ви не ставите це питання перед собою, ви просто створюєте сайт взагалі, то і відвідуваність вашого сайта, і якість цього сайту в очах користувачів і відвідувачів, вона буде, оцінка буде вашого сайту дуже поганою. І якщо ви вважаєте, що сайт або може ніяк не вплинути на вашу уявлення вашої компетенції і ваше позиціонування як експерта, або нуль, або плюс, то якщо ви створите поганий сайт, це навпаки зменшить вашу цінність вашого сайту і відношення до вас як до експерта з точки зору відвідувачів вашого сайту. Отже, проаналізувавши всі можливості використання сайту, ми змогли виділити наступні цілі створення сайту. Передусім, більшість учителів розміщує на своїх сайтах власні розробки. Отже, так, це є основним надбанням, це дуже цікаво, це дозволяє вас оцінити і оцінити ваші матеріали, і що є найважливіше, користувачі можуть завдяки вашим матеріалам покращити власних уроків. По-друге, на вашому сайті ви можете вести щось подібне до блогу, тобто висловлювати ваші думки з приводу посібників, якими ви користуєтесь. Про всі ці цілі, які ми тут озвучуємо, ми поговоримо далі трохи детальніше. По-третє, завдяки сайту ви можете розвинути комунікацію з учнями. І, так би мовити, головною метою, яка не є прямою, і вона є опосередкованою, завдяки гарно працюючому сайту, сайту, який є корисним для учителів, які користуються вашими методичними розробками, які користуються, які читають вашу точку зору, вашу думку стосовно частин посібників. Все це позиціонувати себе як експерта у вашому предметі, відео і так далі. Розглянемо всі ці цілі окремо. По-перше, поговоримо про питання допомоги вчителям. Тобто, вам завжди необхідно розуміти, навіщо відвідувачам заходити на ваш сайт. Якщо ми говоримо про допомогу вчителям, то якщо ви фахівець із значним стажем роботи, то я впевнений, що у вас вже накопичена величезна кількість ваших власних розробок або заповнених календарних планів, або презентацій і відеозаписів ваших уроків, які можуть бути корисні вашим які можуть бути корисні відвідувачам вашого сайту, які також є учителями. Отже, якщо ви прагнете індивідуальності, то викладайте ваші власні матеріали, тому що саме за рахунок ваших матеріалів це створює ваш сайт, додає йому індивідуальності. У іншому випадку ви робите один сайт з багатьох, які викладають чужі розробки. Стосовно чужих розробок, якщо ви вирішили, на жаль, на певній кількості учительських сайтів, які ми проаналізували для того, щоб підготуватись до нашого сьогоднішнього заняття, ми знайшли викладання чужих посібників. Як відповідають самі вчителі стосовно цього, з цього приводу, що таким чином вони допомагають учителям не витрачати гроші на купівлю якихось посібників, які є у продажу. Але передусім я хотів би вас запевнити, що є певна низка проблем, які ви будете мати, якщо ви будете викладати чужі посібники. Передусім це
Проблема пов'язана з тим, що вам необхідно буде досить часто або перероблювати ваш сайт, або видаляти ці посилання на піратські копії посібників. Чому це так? Тому що більшість таких сайтів, вона створюється за допомогою конструкторів сайтів, про які ви чули вчора. І як результат, зазвичай правовласник, він звертається спочатку безпосередньо на сайт. Якщо там немає відповіді, він звертається до власників цієї системи конструювання сайту, яка обов'язково також спробує зв'язатися з вами як з власником сайту, і якщо ви не дасте їм відповіді, то вони просто закриють сайт. І у цьому випадку вам необхідно буде перероблювати сайт знову і як результат знову привертати увагу ваших відвідувачів. Більш складним, але більш рідким, так би мовити, наслідком є судовий процес, який також можливий, тому що все це порушує, на жаль, законодавство України, і як результат може привести саме до таких результатів. Можу сказати, у нас таких прикладів не було, тому що ми поважаємо наших учителів, і ми спробуємо зробити з ними конструктивний діалог, а не робити це ось таким чином, тому що, з нашої точки зору, це не дасть конструктивного, позитивного, довгострокового співробітництва, до якого ми прагнемо стосовно комунікації з учителем. І то ми питання, що сайт можуть закрити, це може призвести до судового процесу, але найважливіше, ви створюєте сайти для відвідувачів, тобто для когось, що, хто зайде на ваш сайт, і він зможе отримати якусь інформацію, за яку він шукав. Тобто він до вас зазвичай перейде з видачі пошукових систем і потім буде намагатись знайти ту інформацію, яка його цікавить. Але якщо у вас принаймні будуть видалені посилання на чужі посібники, а це робиться досить просто, то відвідувачі будуть заходити на ваш сайт, не будуть знаходити там всю інформацію і будуть цей сайт залишати досить швидко. Все це аналізується пошуковими системами, і в результаті ваш сайт буде, як завжди це буває, віднесений до чорного списку, тобто він пропонує знайти на цьому сайті в себе інформацію, якої в реаліях немає на сайті, і отже це не відповідає пошуковим запитам, а про це все дуже серйозно дбає пошукова система. Спробуємо розглянути іншу сторону цього питання. Так як ми представляємо видавництво «Ранок», то розглянемо все це на прикладі саме нашого видавництва. По-перше, ми розуміємо, що вчителі не мають зайвих грошей. Але якщо ми розмовляємо про методичні посібники, які реально є основним інструментом для підготовки до уроків, то спеціально для цього і передусім методика повинна бути в електронному вигляді, тому що в електронному вигляді вам набагато простіше підготуватись до вашого уроку. То спеціально для тих, хто відповідальним нашим користувачем, ми підготували так званий формат захищений PDF. Про це все ми кілька разів вже розповідали в окремих вебінарах, які стосувались нашого проєкту «Електронні книги Ранок». Отже, формат захищений PDF дозволяє зекономити 30-50% у порівнянні із вартістю паперової версії книги. Тобто, ви можете взагалі, незважаючи на підйом цін, ціни на паперові версії практично не змінилися. Але що стосується цієї пропозиції, ми навпаки пропонуємо вам отримати ті ж самі матеріали, але практично удвічі дешевше. По-друге, якщо ви бажаєте отримати інформацію або транслювати в себе на сайті, інформувати про якісь книги у нашому прикладі видавництва «Ранок», то практично всі наші посібники викладені на сервісі Google Книги. Тобто це сервіс, в рамках якого ви можете переглянути одночасно
не менше 20% книги. 20% методики – це 20% уроків, які ви можете застосовувати в рамках вашої роботи. Тобто ви можете користуватись і часткою безкоштовного контенту видавництва «Ранок». І все це є повністю легальним. І взагалі сформувалась, я знаю, така думка, що видавництво – це такий монстр, який спробує знайти всілякі можливості для того, щоб наживатись на учителях. Маю вас запевнити, що це не так, передусім, щонайменше у тому, що стосується електронної складової, тому що більшість працівників, вони є вчителями у минулому, або мають освіту педагогічну, і, або навіть суміщують ці дві роботи. І кожне піратське посилання – це ще один контраргумент проти існування проєкту електронні книги «Ранок». Тому, якщо ця тенденція залишиться такою, як і зараз, у майбутньому це може все призвести до закриття проєкту електронні книги, і як результат учителі не зможуть користуватися електронними версіями продуктів. І отже, як результат, знову необхідно буде купувати паперові версії, а потім проводити їх сканування. Ми пропонуємо вам розглянути всю цю взаємодію з видавництвами з іншої точки зору. Спробуємо уявіть, що видавництво може бути партнером. Давайте проаналізуємо, які саме можливості видавництво може запропонувати учителеві як партнер. По-перше, ми можемо спрогнозувати відвідуваність вашого сайту, сайту учителя. Взагалі, кількість постійних користувачів буде складати 100, максимум 200 чоловік. Відвідуваність щоденна буде становити від 50 також до 200 відвідувань, можливо 300-400, але це максимум. Для порівняння з цим, у вересні 2014 року максимальна кількість за добу сайту електронні книги «Ранок» становило більше за 11,5 тисяч відвідувань. Тобто, якщо, уявіть собі, що про ваш сайт зазначено інформацію та надано посилання на такому відвідуваному сайті, як електронні книги «Ранок», у вкладці «Партнери сайту». Це значно, по-перше, підвищить відвідуваність вашого проєкту, вашого інтернет-сайту. Це дозволить пошуковим системам ставитись до вас більш серйозно, адже такий відвідуваний сайт, такий популярний сайт, як електронні книги «Ранок», має посилання на вас. І таким чином це значно підвищує ваш рейтинг у пошукових системах. Але для того, щоб співпраця була дійсно взаємовигідною і продуктивною, давайте також розглянемо, чим саме ваш сайт може бути корисний видавцям. Уявіть собі, як розробляється методичний посібник. За основу береться, безумовно, програма з предмету, потім це величезна робота автора, редактора, верстальника і так далі, багатьох-багатьох учасників цього процесу. Але в будь-якому разі це робота, яка проводиться у видавництві. І вона проводиться до того, як цей посібник буде дійсно протестований, так би мовити, на виробництві, тобто протестований під час викладання інформації в школі. І порівняємо, тобто видавці попрацювали над цим посібником, вони його видали, він з'явився на полицях у магазинах, але після цього, уявіть собі, ви його купили, і ви звертаєтесь до цього посібника принаймні один раз на тиждень. Тобто ви можете саме своїм ставленням до цього посібника, до його окремих частин, можна сказати, до окремого уроку, ви можете таким чином генерувати величезну кількість індивідуального контенту, який саме допоможе ваш сайт додати йому саме індивідуальності. Уявіть собі, ви провели урок за певним підручником або із використанням серії, наприклад, використання або серії конструктору року, яку ви, я сподіваюся, знаєте,
або із використанням серії наочність нового покоління. Ви провели цей урок, і у вас залишилась певна уява від цього уроку. Ви можете відмітити, що, наприклад, що саме у викладених, підготованих матеріалах видавництвом є вдалим, що треба доопрацювати, що взагалі слід додати, тому що цього немає. Отже, ви можете на практиці перевірити, наскільки якісними є, не взагалі дати загальну оцінку цьому посібнику, а час від часу, коли ви проводите уроки із використанням цих посібників, як приклад, ви можете надавати свою думку. І як результат, ви таким чином даєте можливість видавництву, по-перше, отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, що саме необхідно вчителям і що саме ви можете допрацювати, що саме видавництво може допрацювати для вчителів. Тобто вся ця інформація, я вам це гарантую, буде відстежуватись та прийматись до уваги під час роботи. До того ж, наприклад, якщо це дійсно сайт, який буде серед партнерів видавництва, це також, тобто ці сайти будуть відвідуватись у першу чергу. І що є найбільш важливим, у цьому випадку, як ви можете зрозуміти, ми вже розглянули два напрями, які дозволяють вам додавати саме індивідуальний контент, який вас позиціонує як експерта. Тобто у цьому випадку немає необхідності щодо викладання піратських версій посібників. І ще одна можливість взаємодії, про яку слід сказати, для того, щоб, наприклад, якщо ви розробляли ваш проєкт за допомогою конструкторів сайтів, то можна знайти додаткові джерела фінансування для того, щоб, наприклад, видалити цю рекламу або взагалі сприяти розвитку вашого сайта. Є така можливість взаємодії між видавництвом «Ранок» та вашим створюваним сайтом. Дуже легко можна інтегрувати продаж того чи іншого посібника, про який ви пишете у відзивах, у блогах і так далі, безпосередньо в ваш сайт. Тобто у цьому випадку всі питання роботи з покупцем бере на себе видавництво. І отже, жодних зайвих додаткових навантажень у вас не з'являється. У цьому випадку ви отримуєте, по-перше, додаткове фінансування для доробки вашого сайта. Або можливість отримання новинок, тобто враховуючи те, що ви дозволяєте також заробити трохи, дуже трохи видавництву, таким чином є можливість отримання, тобто не грошами, а новинками видавництва в електронному форматі. Тобто ви їх можете отримувати навіть ще до їх виходу у паперовій версії. І по-третє, це просто грошова компенсація, це процент від продажу через ваш сайт. Тобто відсутність піратських версій, вона може додати безліч додаткових позитивних моментів для вашого сайта. Третя можливість, про яку хотілося б коротко поговорити, це комунікація з учнями. Як саме можна комунікувати з учнями через сайт? Тобто, як ми вже говорили раніше, основним джерелом і засобом, вибачаюсь, комунікації між учителем та учнем може бути саме соціальна мережа, тому що всі учні використовують цей спосіб комунікації. Але для того, щоб привертати увагу на сайт, на ваш, ви можете розробляти якийсь корисний для учнів контент, на який ви надаєте посилання у вашій групі у соцмережах. Тобто із соціальних мереж ви намагаєтесь затягнути, так би мовити, учнів на ваш сайт. Що може бути таким корисним контентом? Це можуть бути, наприклад, матеріали для або поради для підготовки до контрольних робіт, якісь короткі резюме окремих уроків,
Рекомендації стосовно підготовки до державної підсумкової атестації та інше. Багато іншого можна тут придумати. Або, наприклад, ви публікуєте якусь інформацію, якусь статтю, яка може бути цікавою для учня. І початок статті або її анотація розміщена у вас в соцмережах, а повну версію статті ви надаєте для цього посилання, яке переводить безпосередньо на ваш сайт. І нарешті, все це, все, що ми тут обговорили, все це дійсно дозволить вам додати індивідуальності до вашого, можна сказати, і профілю в соціальних мережах. І якщо вас будуть відвідувати, ваші відвідувачі будуть вважати експертом в тій сфері, про яку ви пишете, або матеріали, стосовно якої ви розміщуєте на вашому сайті. Важливою вимогою, можливо, найбільш важливою, що стосується сайту, це те, що ваш сайт обов'язково повинен регулярно оновлюватись. Тобто це не стосується дизайну або його якоїсь там верстки, це стосується саме контенту. Тобто інформація на вашому сайті повинна поновлюватись регулярно. Тобто ви можете для себе завести якийсь графік, який вам дозволить регулярно додавати новий контент. Тобто ви провели якийсь урок, напишіть висновки, які ви змогли зробити стосовно використання того чи іншого посібника. Або у вас є якась новина, участь в якомусь конкурсі, або ще якась така інформація. Ви все це розміщуєте. Ви підготували власну розробку уроку. Це не обов'язково розробка уроку, яка створена з нуля. Так? Ви можете суттєво переробити все те, що є в електронній формі, яке пропонують видавництва. І все це ви також маєте право розміщувати на вашому сайті. І саме у регулярності полягає запорука успіху того чи іншого сайту, тому що у цьому випадку ваш сайт певним відвідувачем буде відвідуватись не один раз і все, і забули про цей сайт, а відвідуватись регулярно. І це дозволить вам підготувати певну аудиторію ваших постійних читачів, які дозволять також, які будуть вже вважати вас саме експертом. Отже, наприкінці підведемо підсумки того, про що ми сьогодні говорили. По-перше, ми рекомендуємо вам розміщувати на сайті методичні матеріали для підготовки до уроку. Але не рекомендуємо вам розміщувати чужі матеріали, тому що це може мати фатальні наслідки для вашого сайту. По-друге, регулярно оновлюйте контент. Описуйте враження від кожного уроку, додавайте якісь новини, додавайте якісь матеріали, але контент необхідно регулярно оновлювати. Третє, публікуйте новини. Результати відвідування заходів, ваша позиція стосовно змін у навчальній програмі, результати відвідування педконференції і так далі. Четверте. Розвивайте комунікацію з учнями, викладаючи матеріали для них. Пам'ятайте, що учні – це найбільш активна аудиторія. Тобто, якщо ви будете викладати матеріали для учнів, якісь корисні, то це дозволить вам розширити вашу аудиторію навіть за межі вашої школи, тому що учні активно обмінюються інформацією стосовно джерел цікавої або корисної інформації. І п'яте – це працюйте з видавництвами. Вони є партнерами, а не опонентами. Розвивайте з ними співпрацю, і популярність вашого сайту буде становитись дедалі більшою. Дякую вам за увагу. І для тих, хто приймає участь у розширеному форматі, ми рекомендуємо вам продумати і дати письмовий аналіз того, який саме матеріал ви можете на сьогодні розміщувати на вашому сайті. Все це є у програмі у розкладі занять нашого дистанційного курсу. Дякую вам за увагу. Я прошу шановних учасників, прошу вас задавати питання, якщо такі є.
Дякую вам за позитивну оцінку. Отже, якщо питань немає, я дякую всім за увагу і до зустрічі завтра на останньому занятті з нашого курсу. Дякую вам, до побачення.